Навчу множенню на 9. Наприклад, нам треба помножити 3 на 9. Загинаємо третій палець до 2 після 7. 27. 4 на 9. Загинаємо четвертий палець до 3 після 6. 36. Ось така математика. Я зараз буду уточнювати, чи дійсно так можна, саме в людини, яка оце нам щойно розказувала. Тарас Нестеренко, блогер і математик зараз поруч зі мною. Тарас, вітаю. Доброго дня. Ви, напевно, дьорнулися, коли я число пі прочитала 3.14, не 3,14 сотих. Да. Насправді, наскільки важлива математика в житті нашому? Тому що, кажуть, математика – це от цариця науки, можна все у світі зрозуміти за допомогою математики. Принаймні, дуже багато науковців завжди про це говорили. Ну, насправді, до речі, з приводу сьогоднішнього свята, якби не ви, я б не знав би, що сьогодні день математики. Зі святом. Професійним частково. А взагалі, насправді, всі ж мене знають з іншої сторони, що там я продаю все підряд, а моя ж освіта основна – це я викладач математики, навіть працював. Що стосується математики, то дійсно, от цариця наук через те, що, в принципі, більшість з нас думає, для чого мені от і всі були інтеграли похідні, логарифми. Корінь квадратний. Нічого, корінь квадратний корисний. А ці всі такі, наприклад, диференціали, ця вища математика. Просто ми це ототожнюємо для нашого буденного життя. Воно, в принципі, не сильно то й потрібне. Але в цілому для розвитку там логіки, всіх різних там якихось зв'язків, це дуже корисно. У мене редакторка вухо запитує, чим корисний корінь квадратний? В якійсь там сфері корисний, насправді. Там, де я зараз працюю, не дуже корисний. Там корисно множити. А головне, до речі, оце ж був ролик, як я навчав множенню. Це, до речі, ще бабусі знають оцей бабушкін метод, можна так сказати. Через те, що в цілому от множення на пальцях, різні прийоми, це в школі дуже рідко це використовують. А насправді це дуже легко для дітей, бо нестандартний підхід, він найдієвіший. Ви зараз навчите мене нестандартних дуже буду підходів. Вчити зараз. Дуже. Бо множення боляче. Як з вчителя математики пішли в сферу, яка, в принципі, з математикою дуже пов'язана, як на мене, але все ж не вчитель і не в школі? О, знаєте, це таке болюче питання, насправді, через те, що, ну, буду відвертим, коли я починав викладати, то заробітної плати було дуже обмаль, і, звичайно, тоді ти шукаєш різні варіанти, як себе реалізувати в житті, бо, звичайно, хочеться там досягати якихось цілей з приводу своїх якихось інтелектуальних здібностей, але, пам'ятаю, тоді я змушений був вибрати гроші, зарплату. І так сталося, що математика пішла в минуле, а я чим я зараз працюю? Ротом працюю. Ну, математика теж присутня в тому, що ви робите. Ні, ну присутня в будь-якому випадку. Ну, це ж різні там, що, звіти. Ну, в будь-якому випадку математика скрізь потрібна. Але в цілому для того, щоб навчати, то я ж її зараз не використовую. Але ще щось там в пам'яті. В моїх цих, в сейфі моєї пам'яті є якісь ще знання. Так, давайте їх тестити, давайте вчитися. Зараз буду показувати. Бо це з пальцями і з дев'ятками, насправді, дуже цікава історія. Так, вам буде зручніше з якої? Напевно, з цієї сторони, так? Я звідти. Всім привіт, ось я тут. Так. Так, о, Боже, я так давно не був біля доски. Бачите, згадуємо старі навики. Який більше вам подобається? Синій. Так, дивіться, саме примітивне. Я думаю, багато знають цей метод. Це, до речі, по-моєму, китайський метод множення. Ми зараз будемо вчити, як множити швидко і легко. Чому? Через те, що гроші мають примножуватися. Неможливо. Так, ну, давайте головне не слухати. Так, дивіться. І давайте помножимо якесь однозначне число, скажіть, будь-яке. Однозначне? Ну, давайте сім. Одне на друге помножить яке? Сім на скільки? Та на 9 давайте. От, ну, хорошо, давайте. Сім. Я тепер гарячково згадую табличку множення. Сім на 9. Що буде? Дивіться. Китайський метод. Беремо сім паралельних прямих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І перетинаємо їх теж паралельними прямими 9 раз, тобто 9 ліній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це ви так мене завалили. Будемо рахувати, дивіться. І ми рахуємо всі точки перетину цих прямих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ви з самого важкого пішли. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. І записали. Це для початківців, які взагалі не вміють множити. А не простіше табличку множення вивчити? Простіше, але ж якщо дитина, дивіться. Якщо дивляю листочок? Ні, це для от, ну, дитині 7 років. А, це для дітей. 7 угу. років. Ну, інколи і в 17 років багато. А ви думаєте, що табличку множення всі знають? Я коли навчав в училищі, і там вже такі були люди, вже готові до дорослого життя, то вони там багато хто не знав множення. Я вам скажу, множення. Що я вам сказала цей приклад, а сама стою так, треба згадати, скільки буде 7 на 9. Але тут є простіша історія. 7 на 10 – 70, мінус 7 буде 63. Ну, це, до речі, вас, значить, у вас логіка гарно працює, насправді. Все, ви готові. Я любила математику. Ще, дивіться, і ще один метод розкажу. Це ми отак завертаємо. Давайте. Це вже, бачите, в мене прокинувся викладач мені. Дивіться, дуже складне. От, наприклад, множення на 11. Давайте, mm-hmm. щоб ви не забули. Давайте примітивне. Наприклад, там 45 на 11. Яким чином ось помножити? Немає калькулятора, в голові теж немає. Як це все помножити? Беремо, дивіться. Записуємо 4 і 5. І додаємо ці цифри. 495. Ось така відповідь. Потім, давайте складніше, бо подумаєте, що я вже підготовлений. Наприклад, от 56 на 11. Так само записуємо. Угу. Дивіться, 5 і 6. Але тут складніший варіант. 5 плюс 6? 11. 11 буде. Ось оце, якщо додати, то воно ось отак виходить. Угу. 11. Ми одиничку ось цю другу записуємо, а цю додаємо сюди. Угу. Значить, тут буде 6. 616. Угу. Складний приклад. Класний приклад. Ну, або ще, ну, давайте ще щось. От скажіть будь-яке. Я просто знаю, я його не знаю, я просто знаю, що він існує, можливо, ви нам зараз його розкажете. Якийсь лайфхак, як множити там 25 на 25, 35 на 35, якісь отакі от речі. Ну, дивіться, лайфхак з приводу множення от 25 там, на 35. Все, що закінчується на 5, то воно в примноженні буде давати 25. А лайфхака такого не знаю, насправді. Ну як, я насправді просто в будь-якому випадку, от якщо щось навчати, треба знати методику. Ну, методику, це я ж з підготовленим варіантом до вас писав. Звичайно, коли йдемо десь щось робити, то ми готуємося в будь-якому випадку. А на 25, там, ну, методику не скажу. Не скажу. Ну, через те, а може, ж... може в блозі своєму от пошукаєте от для мене, я потім зайду в блог. Телеканал Київ мене завалив. Що треба робити? Щоб я не був в такому, знаєте, поганому тоні за мене. Але бачите, я вас завалила, сама кажу, що я тільки чула десь, але я не знаю. Ні, я можу стати, знаєте, як оце класично, як же ж класично там множить 25, да? Там 25, і оце от там перемножувати ще щось. Да. Оце те, що пам'ятається отут. Ну там, в принципі, математика має багато там різних методів. Це я такі самі примітивні. Давайте хоча ще раз оцей от на пальцях оцей покажіть, пальцях, він мені прям сподобався. Що ми дивіться, робимо? Ось я зараз буду множення вчитись. На 9 на пальцях, яким чином? От, наприклад, нам скільки треба на 9 помножити? Наприклад, там 7 на 9. От беремо сьомий, куди мені показують? Я не знаю, починаємо сьомий справа чи зліва? Палець. Ну, звідки вам зручно? Ну, от давайте оце, сьомий палець, ось він, ми його загинаємо. Ага. І сьомий рахуємо це до оцей. Цього загнутого пальця. Скільки шість? Шість пальців. Після три, 63. Слухайте, клас. Наприклад, 5 на 9. П'ятий палець загнули. Боже, в мене не загинаються пальці. Представте. Ну, це мізинець, він погано загинається. Це у нас дуже погана моторика пальців, треба розробляти. Дивіться, 44 5. Буде до 40 і після 5. 45. Дуже легкі методи. Головне, що за допомогою математики ми моторику мозку розганяємо. Да, так, насправді це дуже все гарно чудово. Просинатись і зразу у вас мозок включився. Окей, все. А для себе ви якісь от вирішуєте вправи? Є ж різноманітні там завдання, щось таке, чи ні? Чи це по математиці? Так. Ні, насправді, дивіться, в мене є племінниця і племінник. У мене ще своїх дітей немає. А, то вони вам створюють нагоду. Я ще не готовий, мабуть, до сімейного життя, неважливо. А от то я їм, ну, часто там допомагаю. В
принципі, по математиці. І навіть я, ну, ще до цього свого блогерської своєї діяльності, я там і репетиторством займався, і, в принципі, я думаю, в будь-якому випадку, ну, мої дані, там, які я навчався в університеті, ще збереглись, то воно можна передавати далі. Але бачите, ви кажете, що, от, ну, скажімо так, гроші, я не скажу, що спокусили, але змусили вас змінити сферу діяльності, змінити свою роботу. Вона вам подобається, все класно, ви в ній розвиваєтесь. Але я так розумію, що математика все ж таки, це так само було ваше, раз блог залишився, лайфхаки всякі розповідати залишилися, і математика залишилася. Вже. Дивіться, зараз розкажу дуже такий парадоксальний експеримент, а аналіз, який я провів, що, в принципі, людям не хочеться от саме вдосконалюватись, розвиватись, якісь вивчати от саме такі інтелектуальні якісь особливості, бо, ну, от я оцінюю по своєму блогу. Я насправді хочеться давати якісь корисні поради. Я от сам з торгівлі йду, у мене досвід до роботи в торгівлі 10 років, і я ж там давав поради по бізнесу. Підвищувати конверсію, там, глибину чеку, як ви збільшити виручку, це все, що корисно для бізнесу. А коли ти в блозі, ти розвиваєш свій контент, і ти хочеш там набрати набагато більше там переглядів чи щось в цьому подібне, і я розумію, що більш відвертий контент, якому я розвиваюся, він більше заходить, то, звичайно, ти як? Є ось попит на цей контент, то ти робиш таку пропозицію. Бачите, скрізь економіка тут у нас підключилась. От. Але я вам скажу, що знову ж таки, сісти десь в компанії і показати, що ти вмієш отак от рахувати, ну, на пальцях, це дуже фішка, це класно. Конечно, ви спасибі, зразу, що навчили. От ви прийдете, скажете, так, дівчулі, хватить там нам, зараз будемо розвивати. І все. Тарасе, дійсно, спасибі, тому що дуже класні такі лайфхаки. Я вам рекомендую насправді підписатися, сходити, подивитися, може там крім пальців ще на чомусь цікавому вчать. Та багато де можна навчати насправді. А що ж скажу? Я оце ж, ви думаєте, я лише блог веду? Останніх секунди. А в мене, я ще ж запустив свою власну школу для того, щоб люди вчились заробляти в соціальних мережах. То я там теж підключаю свою математику. Бачите? Як блог називається? Ми рекламою займаємося. Блог Тараса Нестеренка. Все про продажі. І про життя. І про математику. Як позитивно жити навіть в таких складних умовах. Дякую, Тарасе. Да. Дуже вам, дійсно, дуже прикольно. І нагадала, наскільки класна математика. Тарас Нестеренко, математик для мене, перш за все, блогер. І просто, бачите, дуже позитивна, класна людина. Дякую вам. Все. І вам так. Дякую.